Наскільки важко знайти першу роботу в цій сфері? Чи дивляться там на диплом? Чи буде важко, важко вони шукають важко. людей з досвідом три роботи роки, одразу три роки, п'ять років? Я При моніторила. Цьому, так, є такі а, вакансії, де пишуть відмітку, що готові взяти студента, але має бути досвід роботи як мінімум один рік і досвід роботи по спеціальності, і диплом обов'язково що тої спеціальності. Росуд це нова складова наших відео, де студенти дебатують на актуальні теми, які стосуються їх спеціальності. Дебати будуть тривати до 10 хвилин, чотири раунди по півтори хвилини. Якщо вас цікавить лише програми навчання в цих закладах, гуртожитки, можливості предзавлаштування і таке інше, то пропустіть цей розділ за допомогою таймлайну. В цих дебатах студенти отримують бали, і в результаті буде відомий переможець. Також перемога можлива, якщо в опонента закінчились аргументи, незалежно від того, скільки балів він набрав до цього. Критерії, за якими нараховуються бали, ви можете побачити на екрані. Fight. Ну, насправді в нас в Україні зараз дуже важка ситуація з державним дефіцитом, а податки це ну, основне джерело наповнення бюджету державного. І в цій ситуації в нас ну не дуже багато виходів, тому що просити постійно кошти в закордону в закордонних державах ЄС, тобто в Світового банку, це не вихід, і нас не будуть кредитувати надто довго. А оскільки податки постійно забезпечують якісь потреби державні, то вони мають бути принаймні повір, помір, помірно високими в Україні. Тим паче, що до війни ну, податкове навантаження не було надто високим для України порівняно з багатьма європейськими державами, де більше половини до. Це були власне податки на проживання. І в них залишалося лише менше половини ну, на власні потреби. Тобто більшу частину це все-таки були податки. Ну, власне, в них за рахунок цього була і медицина, ну якби проплачена державою, і якась страховка банальна, і багато дуже всяких ну, потреб їхніх забезпечувалося вже з державного бюджету. А в нас навпаки. Тобто, якщо ти хочеш добре лікуватися, то тобі потрібно платити багато грошей лікарям, приватним, щоб отримати там гідне лікування. Але все одно ну, зараз. Через дефіцит, податки. Ну, через дефіцит нам потрібно збільшити все-таки податки, аби люди платили їх і наповнювали бюджетний ну, дефіцит, хоча б трішки. Я не впевнена, чи можна зараз робити високі податки в нашій державі, оскільки ми перебуваємо в стані війни і. Платоспроможність людей насправді дуже впала, і через це багато підприємців постраждали хтось власним житлом, хтось власним майном, хтось все-таки втратив якесь виробництво, певні запаси товару, і вони не мають змоги зараз платити великі суми податків. Вважаю, що потрібно залишити. Податки на тому рівні, на якому вони зараз є, а аби уникнути тіньового бізнесу, аби не збільшувати його ще більшим, і при цьому соблінно всі сплачували б Ну, я думаю, що ти погодишся що в Україні зараз дуже високий рівень все одно тіньового бізнесу, і з початком війни, і до війни це був дуже високий рівень, і, власне, дуже несправедливо відбувається, що прості громадяни вони не ухиляються від податків, умовно, якщо вони працюють офіційно, а великі підприємства мають і неофіційних працівників, і дуже ухиляються. Тобто, в першу чергу, не лише треба збільшувати податки, а перевіряти ті підприємства, які... Отримують дуже великі, наприклад, надходження, вони платять великі податки на прибуток, але платять дуже маленькі, наприклад, податки з заробітної плати, тому що, відповідно, зарплата платиться в конвертах і не, не сплачується ця, ну, ця частина дуже величезна в державний бюджет, і не лише там дуже багато підприємств, якби обходяться, оптимізують свої витрати, щоб платити менший податок на прибуток. Відповідно, уникають цього. Ну, І це неправильно, тому що. Якщо ну в державу не будуть надходити ці кошти, то відповідно і не буде фінансування. Ну, державних установ, і навіть ці ж підприємства вони можуть навіть не мати куди надавати свої послуги чи продавати свої товари, тобто не буде якоїсь ну взаємодії, якщо всі будуть працювати от в тіньовому, в тіньовій економіці, і дуже багато навіть в Греції були випадки, коли дуже багато громадян відмовлялися від сплати, і це був бунт величезний, що дуже багато людей не платять податки, як в нас зараз в Україні, навіть ті підприємства, які переїхали сюди. Вони теж не платять податки. Знову ж таки, я схиляюсь до того, що не варто різко підвищувати ставки податків, принаймні для а, звичайних працівників, для фіз осіб, тому що, як я казала, платоспроможність впала, потрібно підтримувати свої сім'ї. А офіційні заробітні плати насправді не такі високі в нашій державі. А піднімати податки для компаній, там той же податок на прибуток, да там акциз і ще інше. Знову ж таки, дуже спірне питання, тому що згідно офіційної звітності, не всі підприємства є з хорошим прибутком, ну власне і вони можуть не вижити. Вони ну реально, тобто, те, що я спостерігала, якщо різко піднімуть зараз рівень податків, багато підприємств просто закриється, угу. і це втрата робочих місць для людей. Це ще гірше буде. Крім того, що а, чим більше обмежень, а, тобто чим вищі податки, то тим більше буде процвітати чорна бухгалтерія. Власне, я ну не сперечаюся з твоєю думкою. Мені здається, що податки потрібно підіймати лише тоді, коли вони будуть іти власне на ті потреби, на які вони призначені. І коли вже буде, наприклад, медицина, податок, частина податку буде йти на медицину безкоштовну, на освіту безкоштовну, тоді буде це ну, закономірне підняття податків. З іншого боку, в нас дуже багато професій, таких як лікарі, військові, зараз теж фінансуються з державного бюджету. Тобто, чим менше платять податок, тим менше в нас зараз є можливість забезпечити хорошу заробітну плату для викладачів, вчителів знову ж таки для військових, які воюють. І коли є державний дефіцит. Бюджету, тобто в них немає можливості платити навіть їм нормальні зарплати, не кажучи вже про приватний бізнес. Тобто в приватному бізнесі, звісно, низькі у всіх заробітні плати, і там доплачуються гроші в конвертах. Але якщо підняти трошечки податки, навіть на декілька відсотків, то це б вже менше було б навантаження для оцих заробітних плат державним працівникам, не лише там військовим, а й в лікарнях теж дуже мало фінансується і немає такого попиту вже на цю. Професію відповідно, тому що не, не, ніхто не хоче йти працювати за такі маленькі заробітні плати. Я гадаю, що у суспільства все рівно буде спротив на підняття ставок податків, тому що рівень заробітної плати на різних посадах в різних сферах, навіть в приватному секторі, все рівно відрізняється. Угу. І насправді було б дуже добре, якби. Навіть якщо і прийде держава до того, що будуть піднімати ставки податків, якби цього не хотілося звичайним людям, працівникам різних установ, то було б дуже добре зробити, наприклад, там. Зараз у нас яка ставка податку на податок на доходи фізичних осіб 18%. Якщо піднімати, то піднімати поступово для різних розмірів доходу. Тобто якщо людина отримує там заробітну плату в місяць до 10 тисяч або мінімальна, то ставку податку не змінювати. Якщо там отримує до 25, то ставку податку на відсоток на 2 підняти. Знову ж таки, не різко, тому що якщо різко піднімуть всі податки тіньова економіка буде процвітати. Такий менталітет нашої держави. Тут з людьми нічого не поробиш, потрібно поступово. Вважаю, що різко не можна. Final round. Fight. Ну, взагалі, тіньова економіка буде процвітати навіть за низьких податків, тому що знову ж таки ти правильно сказала, це менталітет і люди не змінити. І мені здається, що будь-які би зміни не були. Люди все одно будуть чинити супротив, все одно будуть незадоволені, скаржитися. Тобто, навіть якщо ти на один відсоток піднімеш, їм буде здаватися, що це нереально великі суми вони мають віддавати. Тому мені здається, що це не буде працювати на український народ. Тобто, якщо один раз підняти і високо, вони можливо ну починять ну, будуть чинити супротив, але це буде. В менших мірах, ніж якщо поступово піднімати, тому що поступово буде наростати ця їхня незадоволеність, і вони знову ж таки будуть відмовлятися від сплати податків, будуть шукати можливості обходити. І ну, вже високі податки, вони вже ну нікуди від них не дінуться, тому що потрібно буде сплачувати хоча би ну, 40, наприклад, відсотків, якби це були всі податки. Зараз, а точніше, навіть не так. Зараз вже 40 відсотків громадяни віддають, якби це було 50 відсотків, можливо, би більш. Раціональніше і держава могла розподіляти ці кошти, а не лише там на якісь потреби, тому що коли немає на все розподілення грошей. Ну і відповідно ще є місцеві податки, які теж повинні йти в державу. Ну якби вже в місцеві бюджети, але вони теж не використовуються раціонально. Ну не знаю, як у тут, але в нас, напевно, не не зовсім раціонально у Львові їх використовують навіть. Ось тому мені здається, що все-таки варто піднімати податки, хоча б на 5-10%. Справа в тому, що в державному секторі є своя особливість, як ти сказала, що по певним статтям заходять певні податки. Так, вони, ці кошти потім виділяються на державні установи для їх розвитку, ремонту, для оплати праці працівників, хто там працює. Але є такий цікавий момент, що всі кошти розподіляються по певним статтям. І якщо ця стаття в цій установі не використовується, без питань фінансовий відділ пише довідку, що ці кошти з цієї статті перекинути на іншу статтю, і все, вони пішли на іншу статтю, і це не обов'язково може бути оплата праці. А знову, якщо далі все-таки піднімати податки і піднімати податки для фізосіб, то то було б добре я вважаю підняти саме страховий внесок ЄСВ, оскільки це наша майбутня пенсія. Не знаю, чи ми всі до неї доживемо, але поки ми всі. Налаштовані на це, а тому, що зараз 22% від офіційних доходів це мало, оскільки частина доходів іде в конверті, а менша частина йде офіційна. Лейзенджентмен виготожескорба. А давайте тепер, типу, ваша реальна позиція. Як ви вважаєте, які мають бути податки? Чи це мають бути низькі податки, як зараз, чи мають бути високі? Ну, типу, який компроміс? Я гадаю, що їх помірно, але все ж таки треба піднімати і знову ж таки розподіляти по рівню доходу і по рівню оборотів компаній, тому що знову ж таки в усіх обороти різні, в усіх доходи різні, і не можна всім ставити рівень податку там 40%, або тих же ж 50%. Так, я погоджуюся з тим, що повинна бути прогресивна ставка податку для доходу, тому що бідні е, виходить сплачують стільки ж доходу, скільки багаті, так. але це неправильно, тому що так ми не досягнемо ніякого балансу в суспільстві. Тому і так само я погоджуюся з тим, що потрібно підняти ставку ЄСВ, тому що по факту виходить, що ми потім в пенсії е, отримуємо лише ось суму цього ЄСВ. Справа в тому, що більшість працівників оформлені офіційно на мінімальну заробітну плату, так. або ж там до 10 тисяч. Чи 22% від цих сум це копійка насправді. Копійки, І потім, власне, ми повинні за це якби жити, тому так. що це і потім і виходить та сума в місяць, яку ми б отримували під час пенсії, десь приблизно, можливо, трошки менше навіть чи більше. Ось і е, я не враховую, що потрібно піднімати власне для фізусів усі посів Військовий збір. Ну, військовий збір зараз можна було би підняти на декілька відсотків, тому що це все одно невелика сума. Ну, наприклад, 3-4-5% це не є велика сума від зарплати, так. а можливо вона би комусь врятувала життя. А Ось податок на прибуток, напевно, все-таки варто піднімати, тому що підприємство, якщо воно має прибуток, тобто воно ж все одно буде знову ж таки, якщо піднімуть ставку податку на прибуток, більшість компаній будуть звертатися до бухгалтерів, оптимізувати податки. Так, але зараз наша система працює дуже хитро, податкова, і вони, бачачи, що підприємство знижує своє податкове навантаження, вони починають блокувати податкові накладні. Тобто вони блокують виходи ці, цьому підприємству і вони все одно намагаються обмежити з усіх сторін. Розблоковують потім швидко Кому мене як? Одне підприємство навіть потрапляло в ризикові, але все рівно швидко з першого разу і вивели. Ну, це, це, на тому від там, випадку там залежить. була оптимізація податку на прибуток. Mm -hmm. Сплатили менше, ніж спочатку вийшло до, до сплати, а потім були штрафні санкції за несвоєчасно зареєстровані податкові, але там була певна а, така. Трошечки двохзначна ситуація, тому що це був період, коли діяли 2% єдиного податку, і підприємство перебувало на 2%. Uh -huh. і їм штрафанули саме оці податкові, які не встигли зареєструвати до переходу на 2%, uh -huh. Хоча їх не мали штрафувати, бо вони були зареєстровані вчасно. Ну так, ну власне, я ж теж з власного досвіду, що дуже багато блокують, і не, ну, не обов'язково. Є підприємства, звісно, яким розблоковують одразу. ну це, це випадок буквально. Але тому, що... Взагалі, от, за оці 2%, якщо завести мову, відсоток маленький: 2% від доходу сплатити, це насправді не так вже й багато, і, по ідеї, всі мали працювати відкрито, чисто, да, але. Так не трапилось в нашій державі ні. завдяки двом відсоткам. Велика кількість компаній відмила собі дуже багато коштів, та не лише компанії ФОПамже та підприємці теж і ФОП взагалі там окрема окремо не і знову, що... найцікавіше, що підприємці врятували, що по відміні цих двох відсотків ті суми, які вони набрали на час перебування на цій спрощеній системі, вони не враховуються, не враховуються в загальний ліміт за рік. Так, ну, але не, не, не всі підприємці насправді отримали там більше коштів, ніж ну, їхній дозволений ліміт. ну, По різному, ну звісно. Я так. просто мала справу з групою ФОПів, де е, я не можу просто називати іман, да, але можу назвати просто обороти за місяць, де було близько 8-9 мільйонів за місяць угу. доходу. Ну, так, так, так. Ну, але, знову ж таки, якби це держава... Коли ФОП був до 2% на другій групі, де дозволений ліміт 5,5 мільйонів. Так, за рік за рік. Так. За рік. Ну власне, і держава знову ж таки вона могла зробити ну гірше і отримати більше податків, але вони чомусь цього не зробили. Вони скасували цей ліміт, отриманий на двох до двох відсотках. Тобто вони по суті самі відносилися. Відсотками ще коштів. було цікаво, що скасували обов'язковість ведення проведення через касовий апарат, через mm -hmm. РРО і перевірки, що. Дало можливість багатьом підприємцям просто не, не проводити через фіскалізацію велику кількість операцій. Так. Ну і зараз вони це будуть так. З цим працювати. Буде. Тепер починається веселий період. Повертаємося до відповідальності за свої вчинки, до штрафних санкцій і, можливо, до перевірок. До перевірок. Так. Можна от простим. Простою мовою, для чого ці фахівці там в країні і бізнесу, Ну, типу, от, що вони роблять? Ті фахівці, які виходять з цієї спеціальності, це звичайна бухгалтерія, це бухгалтери, це аудитори, це податківці, податкові менеджери, консультанти для власного загального розвитку, тому що є багато людей, які по закінченню школи вже... Мають якісь в думках власні стартапи, хочуть їх відкривати, розвивати, але для цього потрібно розуміти, як це зареєструвати, яку систему оподаткування обрати, що робити з податками у випадку того, якщо ви будете наймати людей, да то це заробітня плата, її розрахунок і тому подібне. На ну, будь-яке підприємство а. має існувати з бухгалтерією, тому що якщо ти не будеш ну фінанси свої розподіляти правильно, не будеш знати, куди витрачаються гроші, то відповідно бізнес не буде успішним. Ну і так само в нас є державний бюджет, і люди, які розпоряджаються фінансовим, ну нашим бюджетом державним, вони теж повинні розуміти, як працює бухгалтерія, і розподіляти ці видатки. Ну це вже більше облік в державному секторі. Він трошки відрізняється а. від приватного. От підприємець він не може сам загубити там розібратися цьому за пару тижнів і там і сам це робити, чи може, власне кажуть. Але це ну, буде проблематично, якщо людина, ну тобто бухгалтер, це певний склад розуму. Мені так здається, що, тобто не, не кожна людина може бути бухгалтером і не може розуміти, як все відбувається в бухгалтерії. Ну, це і ну, тобто, це реально цілком реально. Просто не, не кожен навіть хоче цим займатися. Тобто більшості підприємців, напевно, хочуть перекласти це на когось іншого і не займатися тим, тому що це і відповідальність з одного боку, і, ну, і штрафи, наприклад, те, що отримувати можна, якщо неправильно вести бухгалтерію. А Опів якраз найбільше перевіряє до них найбільше вимог в законодавстві. Мені зараз. здається, що людина, яка започатковує свою справу, вона вже може освоїти бухгалтерію. Просто якщо вона далека від цього, то от просто погуглити за тиждень два а зрозуміти цю сферу буде трохи складнувато. знову ж таки, в залежності від специфіки, що людина відкриває. Вона просто реєструє собі ФОПа, чи вона хоче відкрити собі повноцінну компанію? Тут же ж є своя специфіка. І ФОПа відкрита легше знову ж таки, тому що у ФОПа не обов'язково вести облік в програмному забезпеченні. Там набагато простіше з податками, якщо це спрощена система, а в цьому легко розібратися, але так Анастасія правильно зазначила, що багато хто просто не хоче цим займатися, вони звертаються одразу до спеціалістів. Добре, а от наскільки ви кажете, можна розібратись? А от чому тоді вас навчають 4 роки? Якщо людина типу може сама розібратись, е, ну, типу, от в чому ви розбираєтесь 4 роки? Ну, тому що е, ці спеціалісти, які хочуть розібратися в своїй ланці, тобто вони, наприклад, торговий бізнес відкривають, вони будуть гуглити і шукати тільки інформацію, яка стосується торгового бізнесу. У нас готують вис, ну, широкопрофільними спеціалістами, тобто в нас є облік в банках, облік в державному секторі, в комерційних підприємствах, е, різний аналіз, щоб ми могли працювати. Аналітика аналітиками, і ну не тільки просто ми вели бухгалтерію, ще й могли назвати причини там збільшення витрат чи збільшення податкового навантаження для підприємства, і це все ну осягнути за два тижні точно нереально. А підприємцям ще є такий нюанс. Вони погуглять, вони з'ясують всі податки, коли що сплачувати в яких розмірах, але є така. Штука як оптимізація податків, і вони не знають саме як до цього прийти, як оптимізувати, як платити менше, але на законних підставах. От саме тому вони якби і звертаються вже до спеціалістів, до нас, тому що ми більше розуміємося в законодавстві. Ми слідкуємо за крайніми змінами в законодавстві, і набагато простіше реально звернутися до когось із бухгалтерів, до податкового консультанта. Порадили, розповіли і швиденько вирішили питання. А наскільки це популярна сфера взагалі? От наскільки багато таких е, фахівців як ви, і чи вистачає всім робочих місць? Я гадаю, що вистачає, тому що багато навіть компаній навіть... відкриваються робочі місця з'являються. Багато хто працює а, ФОПами, тобто, ти можеш вивчитись на бухгалтера, працювати на аутсорсі, відкрити собі ФОПа і надавати свої послуги. А це дуже хороша штука, і зараз воно розповсюджується насправді, тому що ти не прив'язаний ні до офісу, ні до якогось конкретного робочого місця. Це вже та сама аля віддалена робота, і воно дуже зручно. Так ну єдине, що потрібно тільки розкрутитися і знайти собі клієнтів. Ну, на аутсорці так, так само. Але це не дуже важко зараз. У нас в усіх велике коло знайомств і. Банально можна просто закинути в Інстаграмі, в Сторі з інформацією, що от я е, починаю займатися аутсорсом, в кого є якісь питання, побажання, хто хоче відкрити там собі ФОПа, радо допоможу. Так, навіть не обов'язково. Наразі так це і працює пері, зараз. Допомагати, просто якісь питання чи там консультувати. Так, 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 так погоджуюсь. А скільки заробляють ці фахівці? По різному. По-різному, В залежності, я просто з власного досвіду, я. Працюю бухгалтером, помічником бухгалтера, бухгалтером вже не перший рік. Змінила декілька компаній і усіх різний розмір заробітних плат. Якщо це державний сектор, то заробітні плати значно менші, безумовно, тобто, це всі розуміють. Я не знаю, чи можна називати конкретні суми, просто, але я просто кажу, що в державному секторі рівень заробітних плат менше ніж в приватному секторі. В приватному готові платити більше. Так, ну і це теж залежить від підприємства, від того, наскільки директор там від е, орієнтований о, від, на ресурси. Я б ще сказала, від обсягів підприємства, так. від платоспроможності. Так, так. Ну і від того насправді дуже залежить, чи готовий директор там е, ну, дуже заохочувати своїх працівників до роботи, тому що я знаю е, дуже багато випадків, коли просто директор е, ну, обмежує заробітну плату, не дає і вимагає занадто багато від працівників. Відповідно, вони не хочуть працювати і немає стимулу. А є люди, які навпаки стимулюють. Дуже. Ну, це вже великі компанії, де на роботі ну над human resources там багато зусиль докладають і вони вже більше хочуть працювати. Тобто там великі ну, стимулювання є така штука в аутсорсі. Тобто, якщо ти сам надаєш свої послуги іншим людям. Ти сам встановлюєш свій прайс, і тут же якби творчо можна до цього підійти. Оскільки ти себе оцінюєш, такі будуть ціни. Такая буде, буде твій твій дохід буде. А я працювала в аутсорсингових компаніях, тому там бралося кількістю, а не так, як якістю, тому що багато працівників, багато бухгалтерів. і Рівень заробітної плати там за ведення більше 20 клієнтів тебе е, на тому рівні, як один бухгалтер окр... отримує окремо в одній установі. А от чи може, наприклад, бухгалтер в Україні дорости до 2 тисяч доларів заробітні на місяць? Може, але лише напевно в великих корпораціях. Тобто такі невеликі приватні підприємства, де працює до ста людей. Я думаю, що директори не готові. Ну і знову ж таки, це все залежить від обороту, тому що є підприємство, де працює там п'ять людей, а обороти мільярді. Ну, тобто, це більше від цього залежить. Але ну, якщо, наприклад, знову ж таки працює тих самих п'ять людей, і на них тримається підприємство, то і бухгалтеру можна багато платити. Тобто зараз заробітні плати можуть бути високі. Ну, це дуже рідкість, напевно. Зараз в Україні за кордоном, мабуть, так, а в Україні навряд. Згодна, але в нас є ще такий момент в Україні як офіційна заробітна плата, ну, і неофіційна так, і так. тут цікаво про яку саме йде мова от у в 2000 доларів про офіційну. А то далеко не всі підприємці зараз готові виплачувати офіційно таку суму, тому що це великі податки, і не всі хочуть їх сплачувати. Mm -hmm. а, ну я про і ту, і ту в сумі. В сумі реально, в сумі дійсно реально знову ж таки, Анастасія правильно зазначила в залежності від компанії, від її обсягів. Що краще для бухгалтера? Вчитись в універі 4 роки чи пройти декілька якихось курсів по напрямкам? Тут, в залежності від ситуації, в мене була колега-бухгалтер, яка пройшла курси і працювала бухгалтером, стала головним бухгалтером. Тут про Саме цікаве в тому, що а, якщо ти одразу пішов на якесь підприємство працювати помічником і в тебе хороший є наставник, він тобі розповідає все, навчає тебе всьому, а потім ти йдеш на навчання, там, на заочну форму навчання або на курси, а, цього буде достатньо абсолютно. А якщо ти просто з нуля, отак от після школи хочеш стати бухгалтером, розумієш, що тобі це цікаво, цікаво працювати з цифрами з документами, а, то вважаю краще піти все ж таки в університет 4 роки відучитися, мати. Більш широкі знання з бухгалтерії з різних сфер, тому що бухгалтерія вона дуже специфічна. Там оптова торгівля, роздрібна торгівля, виробництво, державний сектор, банки і потім вирішувати що ближче до душі. Так, власне, я підтримую цю думку. Ну і знову ж таки, коли студент в 17 років вступає, він напевно, не впевнений, де він хоче працювати, чи в державному секторі, чи в приватному. І вони тоді, навчаючись на бакалавраті, вони вже можуть собі обрати що їм більше подобається, тобто якийсь облік більше подобається, щось зрозуміється краще. А коли ти вже працюєш на якомусь підприємстві, або тебе там, ну тобі потрібно йти в приватний сектор працювати, тоді ти вже можеш обрати курс, ну який швидший, легший, і теж мати ці базові знання вже просто на курсі. Тому так. Так, в мене був досвід роботи. Я працювала в бухгалтерії в університеті в себе, і це мені дало змогу подивитися, як влаштована бухгалтерія, тому що це одна із перших офіційних робіт по спеціальності була. Це мені дало змогу подивитися, як влаштована бухгалтерія, як влаштований документообіг. Я розуміла, що ой, мені це цікаво, і я хочу це продовжувати. І потім я перейшла вже в приватний сектор, то все порівнювала, і я розуміла, де більше я хочу працювати. Рівень зарплати перше, друге, ну, по навантаженості. Тут в залежності від того, в приватному секторі, в якому підприємстві працюєш. Якщо мені порівнювати, наприклад, бухгалтерію в університеті і бухгалтерію в аутсорсинговій компанії, то навантаження однакове велике. Чесно. По відношенню в державному секторі до тебе відносяться набагато спокійніше, простіше, тому що всі розуміють, що ми люди. Якщо є якісь помилки, це людський фактор, без питань виправляємо, рятуємо один одного. В приватному секторі трохи складніше, тому що там робота з тими ж клієнтами, робота з людьми, особливо якщо це аутсорс. Тому потрібно мати навички спілкування, до речі, теж що дуже важливо. Ну, це теж від досвіду залежить, тому що я теж на приватному підприємстві Справа працюю, в тому, що і є там... бухгалтерії закриті, які працюють тільки зі своїми колегами. Це одне. А коли ви працюєте з зовнішніми клієнтами, які до вас приходять із запитом, ой, мені треба там оптимізувати податки, або ж сплатити заробітну плату працівникам. Я не знаю, як це зробити. Да, або ж там зареєструвати ФОПа. Ну це аутсорс, більше. да це вже зовсім інше, тому що люди проходять трошечки специфічні. Ну там та різні люди всюди бувають і в державному секторі. Напевно, теж такі так. а, також є. Викладачі вони дійсно розбираються в цій сфері. Вони дійсно класні бухгалтери у ваших закладах. Ну, в нас практично всі викладачі мають другу роботу, тобто вони всі ведуть свої підприємства, і також і аутсорсери, і вони, ну тобто, вони більше з практичної точки зору нам викладають. Є, звісно, там декілька людей, які вже старші, і вони викладають там якісь буквально історії. Теорію, обліку, ну, тобто такі предмети, які, в принципі, нам не дуже ну, по фаху підходять, а всі ті, хто фахові якісь питання викладають, тобто, вони всі працюють і мають ну, якби, навик практичної роботи. ну, І знову ж таки, вони нам дають, ну, у нас дуже круті є викладачі, які від себе влаштовують нас і на роботу. і... Різні походи, тобто в нас і ми співпрацюємо з Півісі, це компанія великої четвірки. Нас там на дуальній освіті забирають студентів, тобто вони вчаться і в нас в політехніці, і потім і паралельно працюють, і стажуються в тій компанії, і потім можуть залишатися на роботу. І також нам вони влаштовують тренінги, стипендію можуть виплачувати. Тобто, якщо ти там найкращий студент, і тобі виплатять там стипендію якусь. Ну тобто, з цим питанням дуже круто в нас. А ви сказали, що а, викладачі влаштовують від себе на роботу, тобто так, вони так. мають знайомства в якихось компаніях а, і так, просто власне, рекомендують Так, власне. Потім. Випускники нашої кафедри вони працюють, ідуть працювати, наприклад, на великій компанії, і потім приходять з запитом. От Нам потрібен бухгалтер, кого ви можете порекомендувати? І вони вже телефонують напряму до студентів, які там ну дуже вони знають вже по навчанню, що вони толкові, що вони можуть щось вести, і просто телефонують і пропонують. Тобто, ти не обов'язково маєш погоджуватися, але така можливість є. Ну і окремо є відділ працевлаштування Куди ти можеш звернутися. Ну і там теж можуть надавати. Ну, у нас просто такої потреби не було. Тобто, хто хотів працювати, їх одразу влаштовували на роботу в, ну, в різні організації. Ну, У нас теж дуже багато викладачів, практиків, теоретиків, наш декан факультету він взагалі, а, академік академії економічних наук, якщо не помиляюсь, він мав. Певний досвід співпраці з Світовим банком. Не знаю, наскільки це зараз працює під час воєнного стану. У нас багато викладачів співпрацювали в різних міністерствах: Міністерство фінансів, Міністерство освіти і науки, допомагають з різними акредитаціями програм на факультеті. Є одна завідувачка кафедри, яка допомагає нам з акредитацією Сіма. Є викладачі, які самі сертифіковані, сертифіковані бухгалтери аудитори і вони діляться своїм практичним досвідом, діляться своїм теоретичним науковим досвідом. І це цікаво, тому що вони, коли розповідають за а, бухгалтерію, за облік, за податки, вони настільки цим захоплені, ти дивишся на людей, ти розумієш, що вони тебе мотивують. Ти теж хочеш це опанувати і далі цим займатися. І набагато простіше йде навчання, тому що так, там вони так, легше людину пояснюють. людину цікаво слухати. Лю так. Люди пояснюють максимально доступно студентам, а, тому що ну, бухгалтер. Доволі така складна штука, саме теорія. І просто прочитавши одразу, зрозуміти важко. Це як звичайне законодавство. Прочитаєш якийсь закон, ти не одразу зрозумієш, що вони так. пишуть, що вони від тебе хочуть. І що вивчається на цій програмі в КНЕУ і в НООП і в чому різниця? Може хтось почати, а хтось потім помітити, в чому різниця і озвучити. Насамперед, програма обліки і оподаткування вже говорить сама за себе, що вивчаємо облік оподаткування. в моєму випадку на факультеті це ще аудит, аналіз, статистика. Вивчаються профільні дисципліни, теорія бухгалтерського обліку, фінансовий облік, звітність, їх історія розвиток. Знову ж таки, в нас залежить від того, де буде облік. Приватний сектор, тобто звичайні приватні підприємства, різні товки, фізособи підприємці, чи все ж таки це комерційні небанківські установи або ж банківські установи, чи це агробізнес. Там є своя специфіка, тому що в нас є декілька планів рахунків. Від цього все і залежить. Є вибіркові дисципліни, такі як все загальні. Перший курс взагалі як більш такий як теоретичний, ідея для всіх студентів. Там вивчається історія українського суспільства. Ну, принаймні це було на момент, коли я проходила навчання на першому курсі філософія та ж вища математика. А там ті ж інформаційні технології, тобто більше пізнавали комп'ютер-програми, професійні програми, було діловодство. В подальшому на з другого по 4 курс у нас був цикл психології. Це як вибіркова дисципліна, але цей цикл психології нам давав дуже хорошу відмітку в дипломі, що ми маємо право викладати економіку. Маємо право викладати економіку в школах, коледжах, ліцеях і на перших курсах університетів. Ну, насправді в нас дуже схожа ситуація в, в Нулп, але от в нас є два напрямки: це обліки оподаткування і обліки аудит. І от на аудиті вони більше займаються аудитом, а ми на оподаткуванні більше все-таки з податками маємо справу. Ну і в нас, напевно, ще на другому курсі були такі більше. Загальні дисципліни, тобто там ще була історія економіки, там ще була так, також філософія. Тобто, вже з другого в нас почалися такі базові дисципліни, і вже з третього в нас вже повністю все було пов'язано з обліком. І так само податкова звітність, потім податкова система, податкові розрахунки. І дуже багато. Ну вже ми працювали власне з податками, і навіть в податкову нас ну влаштовували нам екскурсію в податкову, і ми туди ходили, нас запрошували на стажування туди. А в загальному це все так, так само, як у вас. А у вас в університеті а, тільки дві програми: облік, аудит, оподаткування? Так, вона взагалі називається Облік і оподаткування, але вже всередині курсу на, на третьому курсі нам дозволили обрати, що ми хочемо більше. Вчати аудит чи оподаткування. Ну і вже, власне, ну, нас так поділили, що ми групами захотіли. Тобто, в більшості моя група вибрала собі оподаткування і нас навіть не розділяли. Але якби хтось захотів вчитися, наприклад, на аудиті, то могли б перевезти просто в іншу групу, і вони б вже більше займалися аудитом. Ну, Тобто це зовсім різні дисципліни. В них там, я, правда, не, не зовсім знаю, які саме в них були дисципліни, окрім тих, які в мене, бо в нас більше був аналіз, статистика. Облік там в економічному секторі за різними видами економічної діяльності. Ну, це все також по семестрах було не дуже довго тривали ці дисципліни. А от у вас, от, окрім психології, ще були якісь такі фахові додаткові дисципліни? Чи а... не було? Саме фахових було менше, тому що основні фахові вони йшли як обов'язкові. Тобто, ну, там взагалі як? кожна дисципліна, вона йде так, один семестр, тобто півроку. А з вибіркових в нас що було? У нас була ця ж психологія, в нас була торгівля цінними паперами, інвестування, фондові ринки, історія ж економічної думки. Вона в нас була як вибіркова. Потім різні якісь такі. До психології відносились дисципліни, там по комунікаціям один з одним і тому подібне. А з Фахових я чому запитала власне про програми, тому що в нас, коли я навчалась, у мій період навчання в нас було об'єднано облік аудиту податкування, але зараз на факультеті виокремили окремо податковий менеджмент програму, тому зараз починають там трошечки розділяти цей момент, але все рівно дисципліни пересікаються на програмах насправді. А от як ви вважаєте, чи є якась принципова різниця вступати на цю спеціальність в КНЕУ чи в Львівську політехніку? От чи буде якийсь там більш кращий результат, якщо ти вступиш там в той чи інший навчальний заклад? Ну напевно, немає. Більше роль відіграє бажання людини вчитися, і навіть з поганими викладачами можна навчитися більше ніж ну, якщо людина просто не хоче навчатися, але Просто напевно тут більше принципова різниця в ну проживанні студентів, тому що не, не кожен хоче їхати в інший кінець країни, вступати у Львів або там вступати зі Львова в Київ. Тобто, тут можливо більше питання розташування і проживання студентів. Я гадаю, більшість абітурієнтів вони спочатку цікавляться у своїх знайомих, які вже mm -hmm. в цих університетах навчалися: про відгуки, про навчання, про студентське життя і тому подібне. Про викладачів. Вони порівнюють ціни на навчання, тому що ну, не всі абітурієнти йдуть на бюджет, хтось обирає контракт, порівнюють умови навчання, умови проживання. Ну, зі своєї сторони, я впевнена в цьому, що більшість абітурієнтів відкривають сайти університетів і перевіряють викладачів, хто які має посади, вчені звання, їхню діяльність і що їм більше симпатизує. Ну, наскільки взагалі вам подобалось ком'юніті чи подобається вашого університету? Наскільки ви задоволені там, піклуванням адміністрації про студентів і таке інше? Я насправді дуже задоволена. Мені пощастило потрапити в студентське самоврядування університету. Я була старостою в групі всі ці роки навчання, бакалаврат і магістратура. Я була головою факультету студради. Це було це був дуже цікавий досвід. В нас було велике ком'юніті. По-перше, нас активно тоді працювала Студрада, в нас працював Профком. Не можу сказати, що ці дві організації як Конкуренти між собою, які а, заманювали кожен студентів на свою сторону, але це було цікаво, тому що кожен влаштовував свої заходи, кожен займався розвитком студентського життя, покращення умов навчання, умов проживання. У Нас була окрема студрада, студмістечка. Там був свій голова, були старости гуртожитків, і вони а, допомагали комунікувати студентам а, з адміністрації університету, так само як взагалі студрада і правком, в принципі. У нас це теж профбюро називається, так, так. НУЛП, І в нас також кожного, на кожному курсі був староста курсу. Тобто обирали одну старосту всього, в ну, нас інститут економіки і менеджменту, тобто більше всі такі економічні спеціальності, не лише облік. І вибиралася одна староста курсу, і він відповідав вже за всіх старост, тобто комунікація. І в нас, ну тобто, потім вже на третьому курсі головою цього профбюро було обрали мого ровесника. Тобто третьокурсника, і в нас дуже круто, власне, в плані ем, розваг. В університеті, тобто більше з того з нашого досвіду більше якихось заходів, тобто і футбол, і волейбол, тобто турніри, змагання, і шахи були, і благодійні якісь концерти влаштовували От останнім часом. Я теж слідкувала за тим. Тобто вони навіть зараз на вих... ну, на канікулах вони не зупиняються з цією роботою. Тобто, кому потрібні були гуртожитки, потрібно було міняти. От і переселенці також приїжджали, тобто співпрацювали з адміністрацією гуртожитків. В гуртожитках в нас теж є опер оперзагони, якщо їх так можна назвати, тобто вибирають студентів, які контролюють порядок. Тобто вони можуть ходити. Тобто, і якщо там щось а, хтось дуже. Буяни, тобто вони одразу про це повідомляли, тому що там ну, дуже багато студентів живе в гуртожитках, в містечку, містечко. Але там теж окрема напевно окремі студенти за це відповідали. Не, не наш профком, а ті, що в профкомі, тобто там є різні відділи, є туристичний відділ, є відділ працевлаштування, і за це все окремі студенти відповідали. Тобто ну, це все цікаво було. Але ну, я теж була старостою, але в нас такого, щоб старости потрапляли в студраду, такого не було. У нас немає. Має, напевно, студради. Ну, напевно, є, але туди... Студрада має бути в кожному університеті. Ну, вона є, значить, але... Тобто у вас не така активна студрада? Студрада активна, але просто не всі студенти можуть туди потрапити. Тобто, напевно, один, одна... в нас просто ну, поділиться на інститути. Тобто від інституту одна людина представляє, ну, голова профбюро представляє в Стутраді. Ну, тобто, в нас просто не така велика ну, гілка комунікації з ними була. Тобто вони передавали інформацію про профбюро, а профбюро вже нам. Ось. Ні, в нас трошечки поділено, в нас профком той же ж профбюро, так, мав своїх представників на факультетах, на потоках, тобто, як той же А-Староста, вони займалися розвитком більш такого, як Культурного осередку вони проводили різні фестивалі в нас. В нас в унів... університеті були декіль... було декілька фестивалів. Це вже як традиції кожного сезону. Ми щось робимо, щось презентуємо. Всі дуже дивувалися, тому що якби економічний університет. А на ділі ми тут такою творчістю займаємося, начебто ми не знаю, там університет Поплавського. Ну так, в нас в нас з творчістю теж є осінь політехніки і весна політехніки. І там зазвичай ну, всі, всі інститути діляться на команди і вже разом висловили. Виступають. Ось, І там теж дуже цікаво, це КВН восени, а в... весною там просто різні якісь програми, будь-яку тематику можна обрати і просто показувати виступ. Ну, це теж диво. Тобто виступ як якась е, вистава? Так, так. ну, Тобто будь-яка тема, хтось там диско показував, ну, різні всякі виступи готували, а КВН – це просто команди збираються по інститутах. Е, ну, там Два-три інститути в одній команді, і виступають, ну, якісь смішні номери, і потім це там збираються журі, які вже. Мають досвід в Квені, тобто або виступали в Квені, от ем, Заліги Сміху Святослав був в журі одного, одного року ще на першому чи другому курсі. Тобто, ну, тобто вони заохочують таким чином. І останній раз, коли була осінь політехніки, здається, то теж гроші на, ну, на ЗСУ збирали від квитків повністю. Ну, тобто це круто. Це в нас окремий там зал, там це все відбувається щороку. А в нас традиції такі трошечки поділені на посвяту в першокурсники mm -hmm. в нас в усіх університетах. Та, ну є. Та але в нас усі ці фестивалі там посвято в першокурсники, осіння казка і фестиваль студентської молоді. Студбум його ще називають. А в нас як в. Студенти самі пишуть сценарії вистави, Ми робили це як мюзикл мюзикли. Тому ми готували хореографію, сценарій зі словами повністю. Всі декорації, всі костюми, це все готували студенти. Фінансування ми отримували від профбюро і від студради по можливостям, по можливості хтось десь допомагав там від батьків, від знайомих, тому що. Розвивали студентське життя всі разом. А посвятив першокурсник. Всім на кожну групу у нас давалися куратори тут куратори. Вони складали цей сценарій, першачки виступали, були. Конкурс в тому плані, що там найкраща хореографія між групами, найкращий вокальний виступ, акторська майстерність і тому подібне. Осіння казка це а, по тому ж принципу готується мюзикл, але виступає тільки перший курс свого представляє свій факультет. А весною на студбумі вже а, всі студенти факультету представляють факультет. В угу. ну, нас от про першокурсників це в нас називається студентський дебют чи, перш... чи дебют першокурсника це Так, називається. Його всіх по-різному називають. Так, так ну, теж просто різні групи першокурсників як факультети. Тобто від інституту вони влаштовували власні виступи, ну це теж на довільну тематику. І потім ну, обирали переможця так само. Це напевно буде складне питання. А як би ви описали ключові цінності вашого навчального закладу? От які він вкладає в студентів? Я просто згадала слова ректора. Колись була конференція трудового колективу університету. Я там була як представник студради. І ректор дав таку настанову усім викладачам. Це як цінність. Я вважаю, на даному етапі це дійсно цінність університету, тому що він сказав так: слово слово не пам'ятаю, але приблизно суть та ж буде, що раніше всі студенти навчалися і підпрацьовували, а зараз всі студенти працюють і трошечки підучуються. і він звернувся до всіх викладачів з проханням бути лояльними до всіх студентів, розуміти, що важкі часи. Багато хто працює самостійно, аби себе забезпечувати, аби оплачувати той же ж контракт, аби навчатися далі. І в нас дійсно викладачі до всіх студентів максимально лояльні, дозволяють трошечки порушувати дедлайни, хоча це порушується дисципліна, але все ж таки у всіх ситуації абсолютно різні. А це людяність, це повага, це розуміння один одного. На факультеті в нас декани, замдекани для нас взагалі були як тато і дві мами, тому що у нас два замдекани, дві дуже прекрасні жінки. Я їх обожнюю. Ну, в нас напевно в першу чергу це допомога один одному, тому що ну, от мені чомусь одразу подумалося про це, тому що в нас всі викладачі, тобто вони дізнавалися постійно, кому потрібна робота. От, і навіть запитували, каже, дівчата там чи хлопці, якщо у вас є якась ну, робота або потрібні помічники-бухгалтера, одразу кажіть нам, повідомляйте, і ми будемо допомагати. І навіть, от я в своїй діяльності теж маю досвід, що я звертаюся до викладачів з проханням щось мені допомогти з'ясувати, бо я справді не стикалася з цією, ну з цим випадком раніше, і просто я телефоную і кажу, чи ви знаєте, як з цим розібратися? Там мені дають контакти людей з різних установ, які це знають, і це дуже круто. Так, це дуже крутий момент. У мене теж був такий досвід. Я пішла працювати помічником бухгалтера. Це десь був кінець третього, початок четвертого курсу, плюс-мінус так. І я прийшла, там було декілька фопів. Там був бухгалтер, я була її як помічником. Але так трапилось, що вона дуже швидко звільнилась, не знаю, за яких обставин. І а, вся ситуація незрозуміла на той час для мене. По ФОПам кину... впала просто на мої плечі. В них були наймані працівники, я не розуміла, що з ними відбувається, хто звільнений, хто не звільнений, кого приймати, кого вже звільняти. До того ж, це якраз був той період, коли є звітність по податкам із зарплати, і її якраз з місячною переводили на квартальну. Це о той переломний момент, коли навіть багато. Практикуючих бухгалтерів не знали, що робити з цією звітністю, як її здавати. І тут я, дівчинка-студентка, яка взагалі не розуміє всю цю ситуацію, але пам'ятаю, що теорію по ФОПам ми проходили по системах оподаткування, проходили ставки податків, я ще пам'ятаю, але що з цим усім робити, я не пам'ятаю. Я телефонувала своїм викладачам, пояснювала ситуацію і казала: «Help, рятуйте. Мене рятували, мені пояснювали, мене консультували от саме в той переломний момент по цій звітності, і все вдалося, за що я їм дуже сильно вдячна. Тобто, реально, якщо до наших викладачів звернутися з проханням робочим, от, отут я Пектичним. тільки вчусь, і, да, я не знаю, як це зробити. Допоможіть, реально допомагають. Так. То точно, з цією об'єднаною звітністю в мене теж були багато проблем, і теж викладачі просто допомагали, тому що вони ну, розуміють наш, нашу ситуацію, що потрібно працювати, і ми тільки набираємось досвіду. Чи є якісь проблеми в ваших навчальних закладах, які ви хотіли б вирішити, або там в адміністрації навчального закладу? Ну, з основних перших проблем, що спадає на думку, це, напевно, трошечки занедбалі корпуси, тому що ну, дійсно. Нежитлових приміщень в університеті багато. У нас сім корпусів і шість гуртожитків плюс коледж. Фінансування від держави як такого великого не надходить, аби це все одночасно ремонтувати і підтримувати в гарному стані. А щось потрохи ремонтуються за кошти державні, а щось потрошечки допомагають ремонтувати там партнери, різні роботодавці великих компаній. Вони якби роблять і рекламу собі, але при цьому і допомагають університету студентам. Це переважно ті компанії, які потім цих же студентів забирають до себе на стажування, що дуже круто. А, гуртожитки, гуртожитки, чесно кажу, не в ідеальному стані були на той момент, коли я навчалася. Зараз я не можу за це нічого казати, тому що я вже два-два з половиною роки їх не бачила. Але були різні студенти, які проживають в гуртожитках, вони намагаються за власний кошт щось ремонтувати, змінювати меблі, змінювати там, наприклад, шпалери в кімнаті. Але знову ж таки, це за їхнім бажанням, якщо вони хочуть покращити собі життя, бо їм там 4 роки жити. Мені перша проблема спала на думку це відсутність абітурієнтів на нашу спеціальність. Та нас з роками ось я ще закінчила навчання в нас ще дві групи студентів, а далі вже там, третій, другий курс, там лише по одній групі студентів. Тобто мало набирається на цю спеціальність. Хоча ну, бухгалтери, скажімо відверто зараз дуже потрібні будуть після відновлення України і е, ну, дуже мало студентів. Це перша проблема. Друга проблема, напевно, все-таки ну і зараз ще з гуртожитками, тому що була оця ракетна атака. І гуртожиток, на жаль, гуртожитки, з тут містечко, на жаль, дуже близько розташоване до Академії сухопутних військ. Тобто там вилетіли вікна, двері, тобто там зараз це все відновлюють, чекають фінансування, але загалом-то в них дуже навіть ці укриття обладнані, в них є. Е Матраси в укриттях, в них є душі в укриттях, ну це, напевно, було розраховано, що будівлі будувалися раніше. Тобто, там, в принципі, непогані умови, але знову ж таки, теж знаю випадки, що за свій кошт робили ремонт, просто тому що кімната була трошки занедбана, І після того, як почався карантин, тобто там теж потрібно було їхати, забирати свої речі, потрібно було оплачувати гуртожиток, навіть якщо ти там не живеш. Ну тобто, аби просто, напевно, якісь адміністративні витрати покривалися хоча б за цей рахунок. Ну, хоча це не є правильно. Коли студенти просто не можуть вчитися, але повинні платити гроші ну, якби за навчання. Так, але ж там все ж таки залишаються працівники гуртожитку, яким так, потрібно так. оплачувати за роботу. роботу так. Тому якась мінімальна сума, та я вважаю, що нормально, що вона сплачувала студентами. Ну так, це в принципі так. Сказали, що а, зараз це буде дуже а, актуально навчатися на бухгалтера і відновлювати країну. Декілька років назад була на науковій конференції, де один викладач виступав з доповіддю на тему, що. А, Професія бухгалтера вимирає, тому що все е, оцифровується, і дуже багато чого зараз е, буде проводитися автоматично. Безумовно, так, але знову ж таки, аби е, програма все вірно рахувала, потрібен бухгалтер, який знає, як налаштувати цю програму, аби вона потім сама все робила. І у випадку, якщо щось піде не так, то це потім виправляти. Тобто так. бухгалтери були є і будуть потрібними. Завжди правда, У нас навіть на факультеті декілька років вже відкрита нова е, програма. Діджитал облік це якби саме от оця, оце оцифрування обліку, робота з програмним забезпеченням різним, розробка, можливо, програмного забезпечення, веб аналітика е, теж. І там дуже цікаво, і зараз туди студентів ще більше і більше набирається. Це круто. То ви казали, що бухгалтери це специфічний тип людей. А можете якось описати, що це саме за тип людей, які в нього скіпливі люди. Це я це я сказала, ну мабуть, тому що бухгалтер повинен бути усидчивим на місці, тому що робота сидяча. І ну так, щоб кудись поїхати, от люди, які дуже непосидючі, їм напевно дуже складно було би на цій посаді, тому що потрібно завжди сидіти і то, тобто, не тільки прискіпуватися, а бути дуже уважним. Тобто, соба, саму себе перевіряти по 10 разів. Тому що це справа з податковою, зі звітністю, і можна собі таких проблем заробити, просто не перевіривши там якусь звітність за когось або ще щось. Тому це Тут так. починається навіть прискіпливість від законодавства, ти вичитуєш всі норми, ти намагаєшся зрозуміти чітку прив'язку, правильне формулювання, яке туди. Намагалися вкласти ті, хто створював там цей закон, або цю норму, да? а потім дійсно вже багато робочих моментів перевіряти, чи все вірно ти провів, чи все вірно ти набрав ту програму, чи ніде немає жодної помилки, тому що бухгалтерія це така штука, що зробив помилку на початку, вона буде тягнутися до самого кінця і от десь. От в звітності вона вже вилізе, і ти це побачиш. І аби її виправити, треба повертатися на самий початок. А це треба багато часу, багато старань і усидчивість. Але це професія бухгалтера. А професія аудитора вона більш творча там. А, ну, вона як іде як перевірки аудиторські, так тому вважай, мож, можеш по уявити себе детективом, а, що ти щось шукаєш. Але знову ж таки, аби працювати аудитором, треба гарно знати бухгалтерію, тому що ти будеш перевіряти бухгалтерів. Ти маєш знати, що тобі треба шукати. Чи ти погоджуєшся з твердженням про те, що аудитор не може бути хорошим бухгалтером, а бухгалтер може бути хорошим аудитором? Бо це так. дуже поширене твердження. І я теж погоджуюся. Погоджуюсь, тому що я бачила аудиторів, які не працювали бухгалтерами, бачила аудиторів, які працювали бухгалтерами, а потім стали аудиторами. Колосальна Мені різниця знаю, між де ними. шукати помилки, де вони можуть вилазити. А аудитор, який просто навчився на аудитора, він просто не буде знати, де можуть ці помилки з'явитися. А зараз є в мене одногрупник, ну декілька одногрупників, і взагалі в нас є така штука на факультеті, що дуальна освіта навчаються на переважно, це на магістратурі зараз працює на податковому менеджменті. Студенті. студенти. студенти, це така програма. Вони навчаються в університеті і паралельно працюють в податковій. А після того, після випуску вони ще 2-3 роки працюють, потім можуть звільнятися, змінювати місце роботи. І от саме цікаве, що а, ти випустився, ти пропрацював декілька років в податковій Тобто бухгалтерію, як таку ти не знаєш, ти знаєш одразу зі сторони податкової, все податковий облік, як ведуться перевірки, бо, по суті, якщо потрапити у відділ перевірок в податковій, це той же аудит. І а, зараз дуже важко потім влаштуватися на роботу саме бухгалтером, тому що як такого бухгалтерського досвіду в тебе немає, і піти на операційного бухгалтера ти не зможеш, потрібно йти на помічника бухгалтера, десь в компанію, де твої знайомі, коли тебе можуть реально взяти хтось знайомий під своє крило, навчити розповісти далі, і потім впевнено далі будувати кар'єру бухгалтера. Ну, мабуть, з аудиторами так само не, не кожен захоче приймати на роботу аудитора, ну, бухгалтером, тому що в них мало так. практичного досвіду, і це заново потрібно все навчатися. Так а навіть є різниця, коли приймають бухгалтерів, які, наприклад, працювали в державній установі, а потім через певний період часу влаштовуються в приватний сектор. Там, бо а, бо це теж своя специфіка. Є особливості відрізняється навіть теж програмне забезпечення. Тобто в державній установі, коли я працювала, ми працювали в програмі ЄСПРО. Вона саме для державного сектору, і потім знаю по знайомі, Потім людина приходить в приватний сектор, і вона не знає, як працювати з 1С. Я розумію, що ми від 1С маємо всі зараз відійти, але оскільки деякі підприємства вже багато років в ній працюють, то дуже складно перейти в нову базу. Хоча поступово зараз всі це роблять. А Як проходить робочий день бухгалтера? це якісь 8 годин. Він має сидіти в офісі, і там все перевіряти, чи це може бути вільний графік? Це залежить від підприємства, від директора. Від... Вимог від розуміння, тому що не на всіх підприємствах ти повинен 8 годин сидіти і працювати. Тим паче, зараз, ну не знаю, мені здається, що зараз це У дуже... мене були графіки роботи з 9 до 6, були графіки роботи з 10 до шостої. Все залежало від обсягів. Тобто, коли я працювала в державній установі чітко на певному секторі обліку, тобто я працювала тоді на банках, ти чітко знав, що ти проходиш кожного ранку, ти розносиш банківську випуску, ти проводиш певні платежі, а потім дивишся, що тобі дають далі на роботу твої колеги, головний бухгалтер і тому подібне. Коли я працювала в аутсорсі. В аутсорсинговій компанії там трошечки відрізнялося, тому що клієнти можуть за ніч тобі накидати велику кількість завдань, які тобі потім терміново потрібно виконати. Є певні дедлайни по основним задачам, але є ті, які термінові і з'являються вони раптово. Тобто в аутсорсинговій компанії не було такого, що ти приходиш зранку, ти по всім розносиш виписки, потім там ти всім нараховуєш зарплату. Тут залежності від дня, залежності від того. Яка специфіка у клієнта? Хтось ФОП, хтось товка, в когось просто оптова торгівля, в когось навіть там виробництво, і по суті вже от на місці кожного дня от ти відштовхуєшся, що ти сьогодні робиш першочергово. Ну, так, в мене теж з власного досвіду. Тобто бувають дні, коли ти не можеш там вийти в туалет чи пообідати, тому що дуже багато роботи, особливо коли квартальна звітність, там об'єднана звітність, це дуже багато роботи і поточні завдання, як на зло, завжди навалюються навалюється. Ну, такі, дні, дні. такі дні переважно це дні виплати авансу заробітної плати, коли всі ну, хочуть так. Аванс і зарплату 15 го і 30-го числа. Тому а якщо підприємств багато, як в мене було, і в кожного багато працівників ти от сидиш просто з 9 до 6 і всім розраховуєш і всім виплачуєш так, ну це також. Але от ну, в мене більше вільний графік, тому що я працюю і навчаюсь паралельно, от, тому в мене була така можливість і навчатися. Ось, і ну насправді, ем, коли ти йдеш от працювати не, не лише на якусь ділянку роботи, а тобі все потрібно виконувати, то то вже теж залежить від дня, ну від дня тижня там, чи від дня е, якихось звітів і все. А в більшості то вся робота вона завжди однакова. Тобто кожного дня якийсь там об'єм роботи, який ти маєш виконати. Якщо ти виконуєш швидше, то ти можеш трошки раніше піти. Ну це в приватному секторі, в державному, напевно, так немає. Ну до речі, я не знаю, чи зараз запровадили ці системи, що потрібно звітуватися, там записувати, коли ти приходиш, І коли ти йдеш в деяких державних Мені установах. У мене Був такий досвід і в державній установі, і в, в одній аутсорсинговій компанії, тому що я в двох працювала. А в державній установі ми записувались, коли ми приходили. А коли йшли, не обов'язково. Головне просто вчасно прийти на роботу. А в приватному секторі був досить, що ми записувалися, котрі ми прийшли, о котрі ми пішли. У нас в усіх був встановлений а, термін часу, скільки ми можемо на перерву витратити. Наприклад, там прийшли на 9, то з 10 до 10-15 у нас є час на відпочинок. Відпочивають всі. Тому не було такого, що хтось перепрацьовував. А там з першої до другої обід, потім з 4 до 4.15 15, і знову перерва, і там о шостій всі вільні. Є робота, можете затриматись. Угу. Нема роботи можна в час, можете так. Наскільки важко знайти першу роботу в цій сфері? Чи дивляться там на диплом? Важко. Вони шукають людей з досвідом роботи одразу роки, п'ять років я створила. Є такі вакансії, де пишуть відмітку, що готові взяти студента, але має бути досвід роботи як мінімум один рік, і досвід роботи по спеціальності. І диплом обов'язково що той спеціальності. Тобто я от моніторила останнім часом нові вакансії, тобто мені самі було цікаво, що зараз на ринку потрібно, і всюди, всюди потрібен досвід, навіть на неповну, ти хочеш ну, на неповну ставку влаштуватися, і тобто, все одно всюди потрібен досвід, три-п'ять років, десь один рік і дуже багато знань, і диплом спеціальності тобто дуже важко зараз влаштуватися. Ну, якщо... Пощастило, що я після третього курсу потрапила в бухгалтерію університету на роботу. Там Дозволяли поєднувати навчання з роботою, і це мені був великий плюс в мою а, трудову книгу, що я і працювала, і навчалася, і в мене вже був досвід роботи, і я далі спокійно шукала роботу по спеціальності. В цьому я вигравала. А от а з якої спроби ти знайшла свою роботу? Навпаки, скільки в тебе було відмов до того? А в мене не було відмови. Це я відмовилась там працювати, і потім мене ще раз попрохали, я знову прийшла. Ну просто так сталося, мені не сподобалося повністю колектив. Mm. Ось і ну я сказала, що я не зможу так просто працювати, тому що це була токсична людина, і мені було некомфортно. Ось я про це сказала. Ну а вони ну я просто ну за той час, коли я там встигла пропрацювати декілька днів, вони побачили, що їм потрібна я як працівник, тобто, і ну я відмовилася. Потім вони мені сказали, що ми її ну переведемо на виробництво цю людину і приходить знову працювати і все. І я прийшла, і ну це поступово було. Спочатку я була помічником бухгалтера. Тобто, ну потрібна була людина, яка б відповідально всі завдання на себе брала, і це все відповідально виконувала. А я швидко вчуся. І ну, власне, я тому і пішла на бухгалтерію, тому що це ну, я вважаю, що це моє. Мені дуже комфортно працювати в бухгалтерії. І просто ну, я більше і більше обов'язків брала. Ну, такою незамінною почала, почала ставати, і потім вже поступово головний бухгалтер пішов вже на пенсію. Ну і я стала, відповідно бухгалтером замість цієї людини, тобто, і я вже так три роки працюю на одному підприємстві. Так, я теж старалася і шукати роботу з поступово помічником бухгалтера, де щось підучилась, в когось почула, хтось щось показав, розповів з наставників. Так потім пощастило потрапити в першу отсорсингову компанію, теж під керівництво головного бухгалтера, але там вже більш обширно більше завдань давалось, більше можливостей ти міг зробити, краще пізнавав облік з практичної точки зору. І отак от переходила. Переходила зараз. Я не головний бухгалтер, але я просто змінила сферу діяльності і знову пішла в державний сектор. Але це теж цікаво. Так, ну насправді більше, напевно, бухгалтерії грає роль твоє бажання вчитися, тому що дуже багато людей, мабуть, одразу відмовляються від бухгалтерії, коли вони стикаються з першими такими серйозними труднощами. Вони бояться теорії, і тому що теорії, сама суха так. теорія насправді складна, якщо її не одразу не поєднувати з практикою. Так, ну але, але коли от такі якісь питання виникають, як там декретні, наприклад, як у мене постало це питання вперше, і я теж не знала, що з цим робити. Але ну дехто би напевно Відмовився від того, щоб розбиратися, а хтось ну типу, ну, чому намагається? в інтернеті дуже багато інформації, дуже багато пояснень так. від різних бухгалтерських платформ. Uh, і з цим можна розібратися, можна св... можна своїм uh, колишнім колегам подзвонити, поцікавитися викладачам наприклад. Так, або ж викладачам uh, попросити поради допомоги, і всі залюбки допомагають Допомагаю. один одному. Так. Навіть зараз є, uh, наприклад, на Фейсбуці багато бухгалтерських uh, спільнот з чатами, де спокійно можеш писати свою ситуацію, описувати, задавати питання, і тобі колеги з інших підприємств з інших міст uh, допомагають і відповідають. Там. Що порадити людям, які хочуть розвиватись в цьому напрямку? Чи йти їм в універ, чи на курси, чи самим якось засвоювати, От ви порадили? Тут, в залежності від того, хто як швидко засвоює матеріал. А я б радила йти в університет, потім йти на курси, на підвищення кваліфікації, постійно поновлювати свої знання, тому що бухгалтерія це як медицина, тут е, зміни вносяться зі швидкістю світла. Насправді постійно потрібно вчитися щось читати нове, розуміти, з'ясовувати для себе. Так, ну, от я з власного досвіду чомусь так згадала, що мені, коли я вступала, теж брат порадив, просто коли був вибір між декількома спеціальностями, трошки заглибитися в кожну і почитати, як люди працюють, є багато відгуків, є багато форумів, де це все можна знайти. Тобто спочатку дізнатися, ну, чи ти справді готовий працювати, тому що є, наприклад, ми розуміємо, є медицина, це ваша така спеціальність, і не всі готові там працювати, і чи ти готовий для себе вивчати бухгалтерію, там якісь цікаві ну, факти, базу, якусь можна. На спочатку самому знайти в інтернеті і зрозуміти, якщо це цікаво, тоді вже та йти в університет однозначно, тому що все таки вища освіта вона важлива не тільки просто в фахові, а ну якби дисципліни, якісь вчити, а вона просто розвиває і дає тобі можливість вчитися, знаходити ту корисну інформацію, яку тобі потрібно на даний момент знайти в роботі. А що скажете взагалі стосовно онлайн-навчання? Чи варто взагалі зараз йти на контракт з цим онлайн-навчанням? Чи настільки воно корисне як офлайн? Ну, зараз онлайн навчання не тільки на контракті, а й на бюджеті з урахуванням тієї ситуації, яка відбувається в країні. Але взагалі варто всім розуміти, що навчання в університеті це в першу чергу вже самоосвіта, це вже самонавчання, тому що тут ніхто нікого не заставляє. Хочеш, навчаєшся, але тобі викладачі допомагають, пояснюють, розповідають, наставляють, що де шукати, як знаходити потрібну інформацію. Я застала онлайн-навчання, коли почались карантин. Це 20-й рік. Це якраз мій четвертий курс був написання дипломної роботи. Тоді всі пристосовувалися до онлайн-навчання, бо ніхто з цим ніколи не співпрацював, не мав досвіду роботи і не знала, як це все організувати. Але ми впорались. Це було складно. Складно в тому плані, що багато студентів лінуються банально підключитися на пари. Реально доєднатися, вімкнути камери, мікрофони. Ну це те саме, що просто там не ходили на пари, так, так само просто не, не приєднувалися там на онлайн на онлайн платформу. Але нічого, подолали, дипломні здали, дипломи отримали. У ну, нас насправді така спеціальність, на якій легко навчатися онлайн порівняно з якимись там практичними а, фі, так, фі, у нас потрібно... ж немає вимоги знаходитися фізично в аудиторії, тому що ми не не проводимо ніякі дослідні роботи. Як кініки, Це все можна робити роботи, в комп'ютерах, можна собі просто нотувати там в запасник, і достатньо просто розмовляти. Можна навіть реально без відеокамери підключатися до навчання. Так, просто з відеокамерами воно більш комфортно. Ти атмосферу більше краще відчуваєш, тому що коли, наприклад, викладач доєднюється і не вмикає камери, і ти весь семестр не знаєш взагалі, як він виглядає. Або ж, або ж навпаки, От, коли викладач такий... з камерою, а всі студенти без, без камери це, відчуття, наче начебто ти сам з собою розмовляєш. Так, тому ми собі вирішили і вмикали більше камери на парах, тому що більше така жива, живе спілкування, відчувалося, але були викладачі з не з нашої кафедри, з інших, які просто ми навіть не знаємо, як вони виглядали. Насправді, тому що просто була Кавказ квіточки і все. І мені разу на не з вона не вімкнула камеру. Але коли от ми почали вже вчитися онлайн, у нас інститут дуже швидко перейшов на це онлайн-навчання. Тобто, ми практично одразу в нас є це віртуальне навчальне середовище, там вже були всі лекції. Тобто, для тих, хто не може заходити на пари, там є всі лекції, презентації практичні, ти це все прикріпляєш. ну якби... І потім викладачі це перевіряють, виставляють бали. І це дуже круто. І в нас це навчання одразу практично почалось, тому що я знаю, з досвіду отам, в університеті Франка чи там в медичному, там не, не, не одразу включилися в навчання. Ну, тобто вони якийсь час ну, якби пропустили. І в нас, наприклад, от навіть було навчання в 1 с програмі, і просто от на одному моніторі ти міг дивитися на пару, як куди що натискати і паралельно натискати там, чи ділити собі вікно в комп'ютері, і також паралельно робити. І так Набагато практичніше і швидше, тому що, коли є студенти в аудиторії, 16, наприклад, студентів, і вона до кожного має підійти і сказати, Це. куди тиснути, не кожен розуміє. А так ти бачиш екран одразу і можеш ну, за нею просто повторювати. Це було напевно найкорисніше, що в нас було з такого практичного досвіду в програмах, чи там в медок, то також просто висвітлювали на екран, і ми зразу могли все бачити і робити за ним. Тобто, з цього боку, напевне. Напевно, краще, ніж офлайн навчання. Нам дуже сильно сподобалося дистанційне навчання саме на магістратурі, тому що більшість вже працювала. Mm -hmm. так. І, по-перше, в нас був такий графік навчання, пари були розкидані там дві пари, потім перервана там. На пару годин, і потім знову пара, і ми спокійно могли перебувати на роботі в офісі. Але під час пари ми окремо з ноутбуком, там в переговорку, наприклад, да, сіли, відбули пару і далі пішли працювати. Це економило нам час на дорогу. Ми не втрачали час на просто, аби почекати до наступної пари, і ми швидко все встигали. Так, це дуже великий плюс, що дуже багато студентів власне почали працювати під час дистанційки, бо було І більше можливостей. Навіть були такі випадки, коли викладачі сиділи в себе на роботах на інших роботах, де вони практикують свою професію. Теж вони так так робили так само, як ми. Вони відходили так. окремо, підключалися на пару, а потім поверталися до роботи. Це нормально, так тепер у 21 столітті багато чого можна поєднувати та, і більше можливостей просто є працювати. Ну Не всі викладачі, звісно, це розуміли, багато хто це не сприймав до третього курсу. ну Більше там, от я ж власне кажучи, на другому курсі в наші були з інших кафедр і люди, вони так скептично до цього ставилися. Вони казали, ну як це ви так, ви ж не знаєте нічого, як ви можете працювати за фахом. ось. І дуже прискіпувалися, не хотіли. ну там З інших кафедр також люди, ну просто на нашій кафедрі всі Най чи можна паралельно і працювати, і вчитися, і ще все встигати. І випускники вже навіть там четвертий курс ти можеш бути тим лідом десь працювати. І такі випадки теж є, і вони це дуже лояльно до цього ставились. Ще така цікаванка цього онлайн-навчання. Ми ж переважно працювали там або Google Meet, та, або Zoom. І ми всі експериментували з заднім фоном. Так? Ми, то хтось десь на пляжі, то якісь пальмочки на фоні. Так, так. Навіть адміністрація факультету також це піднімала всім настрій. Було цікаво спостерігати і вмикати собі камеру і бути таким, як всі, з особливим фоном. Так, ми теж таке практикували і були викладачі, які навіть ну, і вдома теж були, і ми там із дітками знайомилися, так. бо ну, дітки маленькі, вони хотіли в камеру. домашні тваринки, тата, -та, песики, котики, все. Ну, тобто, це якось так розбавляло ну, обстановку, і ти не відчував, що ти там. На парі не було такого тиску морального, і я так. захищала дипломи онлайн, і перший, і другий диплом, і це було дуже цікаво, тому що ти захистив диплом, начебто, вже дозволили вимикати камеру, тому що там є а, дві 3 людини до виступаючого з камерами і після троє людей з камерами. А далі вже можна вимикати. І ти вимикаєш камеру, всіх слухаєш, тебе чують, але ти пішов тихенько поїв там або ще щось. Ні, в нас, до речі, ми очікували, що у нас буде онлайн захист дипломів, але нам його зробили очним. Ось, і тобто ми ходили в інститут, і це такий був флешбек до першого курсу, тому що от ми перший курс почали ну, якби на, на кафедрі, і закінчили фактично останній курс на кафедрі. І так вийшло, що ми от в дві групи нас поділили, ну мою групу, і ми двічі ходили там, здавали. Можна було всім прийти охочим, ну, ніхто не прийшов, звісно, тому що ніхто нікого не запрошував. Але можна було прийти послухати, як ми захищаємося. Так, а Дипломи завжди ж відкрито захищаються, Будь-хто може ось, зайти на захист. Ось і ну тобто, ми вже очно все захищали, і дуже була така атмосфера приємна. Ну повернутися в це студентське життя. На жаль, так не пощастило, тому що бакалавр я закінчувала в 20-му році. Якраз. Це карантин. А нам навіть офіційно не вручали дипломи. Ми просто окремо по одному, по двоє приходили на. В деканат і забирала дипломи, тобто ми навіть не збиралися всією групою. На магістратурі вже урочисте вручення диплому було, але захист був ще в онлайні. Але ж е захищали ми дипломи в грудні 21-го, а урочисте вручення було в січні 22-го. Тобто ми ще встигли. Ну так. Вам ще пощастило. Ну, але насправді в нас урочисте вручення воно не є таке ну, якби необхідне. Тобто група сама може обрати, хоче вона це урочисте вручення чи ні, і вже тоді написати заяву на ім'я ректора. Факультет позбирав всіх відвідувачів, всі групи, мантії, тому що всім хотілося одягнути ці мантії. На бакалавраті такого не було, але на магістратурі, то, так, тому що магістратура, треба мантія, обов'язково. А в нас було вручення дипломів а, в актовій залі університету. Вона дуже велика, простора і реально класна, там, де всі наші фестивалі відбуваються. І це було цікаво. У нас вручення в головному корпусі відбувається. То там така атмосфера, там дуже ну, дуже старі, архі... не тільки архітектура, там ще розпис старий. От від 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 періоду побудови самої політехніки і всі люблять фотографуватися, знімати на відео, тому що там дуже атмосферно, і така згадка на все життя залишається. Так. Добре, давайте тоді останнє запитання. Як би ви суб'єктивно оцінили по десятибальній шкалі е, рівень навчання? Ну, взагалі, сподобався вам ваш навчальний заклад. Наскільки Ну, на 10, напевно, не дотягує? Ну тверда вісьмірка, тому що є, звісно, до чого прагнути, що покращувати, додавати ну, такі більш е, практичні дисципліни. Я б сказала, не тільки от філософія, психологія, аби більше з другого курсу. Більше вже готували фахівців, ось і напевно більше якогось ем, ну досвіду практичного на якихось підприємствах. Тобто, щоб практичні заняття не лише проводилися в університеті, а наприклад, йти на якісь компанії, щоб фахівці їхні давали, якби ну практичні уроки студентам. Це було б дуже круто. Тому, напевно, на вісім в нашому університеті це навчання відбувається. Тобто, є ще куди рости. Ну я б оцінила в дев'яточку, але це за рахунок самого студентського життя, дуже активного насправді. І за рахунок можливостей в університеті, тому що в нас є можливість дуальної освіти, навчання за обміном. У нас наш факультет співпрацює безпосередньо із СОПською школою, це Польща, туди відправляються студенти на навчання, на стажування в різні компанії. В нас відбуваються... Ярмарки вакансій, дуже багато наших партнерів приїжджає і рекламують свої програми стажування. І особливо це якби для нашого факультету, для обліковців, для бухгалтерів, для податкових менеджерів, тому що дуальна освіта саме з податковою. Так, ну взагалі цей ярмарок вакансій є також. І у нас. до того, що у нас на магістратурі є англомовна програма навчання, угу, тобто так. повністю все англійською мовою. Це дуже круто, тому що розвивають факультет. Так, ну от англомовна програма в нас і, ну, і на бакалавраті, тобто в нас є деякі е, дисципліни, які можна було вивчати англійською мовою одразу. І дуже багато студентів ну, якби, на це зголошувались, тому що це краще. Ну, якби більше ти вже в англійськомовне середовище можеш влитися. І за оцю Супольську академію в нас теж тепер співпрацюють з нею, тому що їздили від Erasmus+, така програма, тобто і не лише в Польщу, там і в Німеччину їздили. І зараз хотіли. Також домовлялися, щоб на навчання в Італії, в італійському вузі, ось ну, поки це ще на стадії розробки, тобто наступного року, я сподіваюся, що вже цю програму реалізують. Тобто дуже добре. І також з Польщею на магістратуру можна подвійний диплом отримати, тобто навчатися і в Польщі, так, так, і, так. В, і в Україні, отримати потім подвійний, якби європейський диплом, і жити там, навчатися в Польщі за кошти ну, якби, державні. На ще є великим плюсом те, що в нас є дві акредитовані програми СІСІ і Сім, і дисципліни, які ми проходимо на бакалавраті на магістратурі, вони плюсуються і дають хорошу можливість потім просто скласти іспит і отримати сертифікацію. Наприклад, це дуже круто і це економить велику кількість часу на підготовку. Так, ну в нас теж деякі е, ну вже на магістратурі більше дисципліни, які е, будуть акредитовані до ACCA, тобто до сертифі... ну, до асоціації сертифікованих бухгалтерів. Тобто вони вже зарахуються як іспити пройдені. Ну я думаю, у вас та сама, напевно, програма, так. щоб вони зараховуються як вже деякі е, ну, дисципліни, які необхідні для цієї сертифікації. Тобто в тому теж великий плюс.